ще раз давайте дивитися. Чудова передача. Просто прекрасна передача на хід для Роналдо. Не встигає за ним Мартін Ольсон. Майданчику подача з кутового. От якось дуже кволо, Бруно. За голами капітанів, але все одно попереду, за рахунок забитого м'яча на виїзді, збірна Португалії. Як з гармати вистрілив. Уго Алмейда. Враховуючи те, що у нас немає Хачіріді, те, що Рапіцький пішов вперед, у нас сезона взагалі була вільна. Так там був Руслан Ротань.